Викриття наркоділків, страшні ДТП та зухвалі грабежі. Те, що ви не побачите у новинах, покаже хроніка подій. Вітаю, мене звати Луїза Шубіна і сьогодні говоримо про таке. Жінка перетворила оселю у сміттєзвалище. Раптова пожежа ледь не забрала життя хазяйки. Зухвалий напад у Запоріжжі. Молодик відгамселив пенсіонера заради 15 гривень і пакета харчів. Авіабомбу знайшли в саду Васильівки. Боєприпас підірвали. Протаранила стовп. ДТП із маршруткою у Мелітополі. Про це і не тільки. Далі в програмі. У Запоріжжі жінка Плюшкін влаштувала пожежу у квартирі та не могла вибратися. Усе через непотріб, який вона накопичувала роками. Пожежникам, аби врятувати життя пенсіонерці, довелося діставати її через отвір у смітті. Чим це закінчилося, дивіться у сюжеті. Рятувальники намагаються витягти 70-річну жінку з пожежі буквально через отвір у смітті, який вона накопичувала впродовж кількох років. Пані Надія – прибиральниця у під'їзді, де проживає пенсіонерка. Застала пожежу одна з перших. Зайшла утром в 8:30. Зайшла в під'їзд, чую, що там якийсь запах. Оборачуюся, прямо як клубні дима. Вижу, вже гарь прямо. І гарь такий запах уже тут. Як розповідають мешканці будинку, пані Ніна, саме так звуть жінку Плюшкіна, проживала у трикімнатній квартирі сама. Я знаю, що син десь є, ну я його ні разу не бачила. Був муж, муж умер. Ні, було все нормально, вона просто, що це саме, ну що-то так случилось. Внешне, візуально, вона не бомжиха якась, вона нормально виглядить. Ну, вона от це тягне. Закроється, нікому двері не відкриває, вона веде ночний образ життя, ночі тащить цей весь хлам. Жінка не тільки складала у квартирі непотріб, а й іноді курила у приміщенні, що й могло стати причиною займання. До того ж, скажуться місцеві мешканці, вирішити проблему намагаються роками. Але вплинути на сусідку – так ніхто й не зміг. Квартиру у нас не пускають. Я комісію збирав із адміністрації, вся адміністрація, вона нас не пустила. От і все, це частна власність. Що я можу зробити? Точна причина пожежі, повідомили у ДСНС, ще встановлюється. Але після всього з під'їзду та квартири все сміття прибрали. Вхідні двері, які постраждали від займання, замінили на нові. Саму ж хазяйку приміщення відвезли до лікарні. Відказувалися від осмотру, відказувалися від медицинської допомоги. От чому була визвана бригада, вона була госпіталізована в психбольницю. Відірвало кисть руки і подробило тіло. Чоловіка із вибуховими травмами ввечері 3 січня доставили до реанімаційного відділення однієї з лікарень Дніпрорудного. Як з'ясувалося, 51-річний потерпілий вдома самостійно розбирав запал гранати F1. Коли боєприпас вибухнув, крім нього ніхто не постраждав та виявилося, що у чоловіка вдома цілий арсенал. З місця події спеціалісти вибухотехнічного управління вилучили уламки корпусу гранати F1. Більше 170 бойових патронів різних калібрів. Одну гранату РГД із запалом часів Другої світової війни. Одну гранату РГД без запалу часів Другої світової. Один барабан з патронами калібру 7,62 мм, три штик-ножі та предмет схожий на гвинтівку Мосіна. Боєприпаси він відкупував у полі і зберігав в орендованій квартирі. Тепер ним зацікавились слідчі. В Токмаку 9 січня сталася пожежа. На одному з обій згоріла господарча споруда – 24 квадратних метри. Більше години вогнеборці ліквідовували займання. Причина загоряння встановлюється, на щастя, у цій події обійшлося без постраждалих. Зухвалий розбій у Запоріжжі. Молодик напав на пенсіонера, відгамселив та поцупив речі. І все заради 15 гривень та пакету з продуктами. Все сталося у Шевченківському районі міста просто у під'їзді. Напад зафіксувала камера. We'll be right back.
Чоловік впав на підлогу і зловмисник почав нишпорити кишенями. Видно, що жертва не пручається, але агресивний нападник кілька разів ударяє його ногою по голові. В результаті чоловік втратив свідомість. Все, що знайшов та відібрав у безпорадної жертви правопорушник – пакет з продуктами харчування та 15 гривень. 27 грудня зловмисника знайшли. Ним виявився 33-річний чоловік, раніше засуджений. Він не має ні сім'ї, ні освіти, ні роботи і тепер, вочевидь, повернеться за грати. За наявності достатніх доказів, слідчим отримано погодження окружної прокуратури для повідомлення фігуранту про підозру у вчиненні нападу з метою заволодіння чужим майном, поєднаним з насильством, небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу. Відповідно до санкції статті, підозрюваному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Сімейний бізнес буває різний. Хтось відкриває пекарню за бабусиними рецептами, а хтось фасує наркотики, як, наприклад, пара з Приморську. Але бізнес протримався недовго. Ділків викрили правоохоронці. 28 грудня оперативники провели обшуки у подружжя вдома, де знайшли канабіс, згортки з психостимулятором та полімерний пакет з аналогічною речовиною. За попередньою інформацією, психотропи збиралися продати через телеграм-канал. Але тепер 33-річний чоловік та його 29-річна дружина відповідатимуть за свої дії перед судом. Смертельна аварія сталася пізньою ночі 11 січня в Мелітополі. На центральному проспекті водій «Шевроле» з'їхав у кювет і влетів у дерево. За кермом знаходився 36-річний співробітник Мелітопольського районного управління поліції Іван Єлісеєв. У салоні також знаходилася його молода дружина, на превеликий жаль. Пара загинула на місці. Їхні тіла з потрощеної автівки довелося витягати рятувальникам. Обставини ДТП з'ясовуються. За попередню інформацію, вони їхали з дня народження і були на підпитку. Можливо, чоловік не впорався з керуванням. У пари залишився маленький син. В новорічну ніч сталася пожежа у Пологах. На території приватного будинку горіла господарча споруда. Вогонь встиг розповсюдитись на 6 квадратних метрів. До прибуття рятувальників сусіди вивели з вогню чоловіка. 61-річний місцевий мешканець від медичної допомоги відмовився. Причина пожежі встановлюється. Дівочі розваги в Запоріжжі наробила лиха нетвереза водійка. Ввечері 8 січня четверо жінок їхали у Ланосі по вулиці Дніпровське шосе. Але водійка не впоралася з керуванням, авто влетіло в електроопору. Удар був такої сили, що бетонний стовп завалився і перекрив рух по проїзній частині. Усі чотири жінки постраждали. Постраждалих відвезли до 9-ї міської лікарні. Після надання медичної допомоги водійку та двох пасажирок відпущено додому, а їх 19-річній подружці пощастило менше. Її госпіталізували з травмами голови та грудної клітини. За висновками медобстеження, водійка була п'яна і тепер їй загрожує 3 роки за ґратами. Прибиральниця побила пацієнта психоневрологічного інтернату. Така новина наприкінці грудня сколихнула громадськість. До того, як відео з інцидентом виклали в соцмережі, ніхто й гадки не мав, що персонал дозволяє собі розпускати руки на безпорадних пацієнтів. У чому ж причина такої зухвалої поведінки та чим закінчилася історія? Дивіться. Лупцює вінником і не жалкує. На цих кадрах зафіксована ситуація, яка нещодавно сталася у Веселівському психоневрологічному інтернаті. Ту, що б'є, звуть Тетяна. За словами керівництва закладу, жінка працювала прибиральницею тут близько 4 років. Вона багато років працює з даним контингентом. І вона просто зірвалася. Жертвою зриву Тетяни стала Світлана Іванченко. У закладі кажуть, жінка визнана недієздатною та знаходиться під наглядом лікарів майже 14 років. Вона не орієнтується ні в пространстві, ні в часі. Де вона знаходиться і що вона робить? Хвора пацієнтка вимазала стіни лікарні власними фекаліями. От прибиральниця і не витримала. Далася в знаки стресова робота і втома. Люди ж там, ну, больні, це неврологічний інтернат, розумієте, що там, ну, як би, абсолютно здорової психіки бути не може. Місцеві жителі про конфліктну ситуацію відгукуються по-різному. По інтернету, як всі слышали, так і ми всі по інтернету. Чому себе так повела пані Тетяна, кажуть односельці, можна лише здогадуватися. Нерви не дуже, я стараюсь не общатися з ним. Сама жінка також не виходить на зв'язок. Після цього інциденту зібрала речі та пішла з інтернату. Ждем. Тетяна, приходите за
трудовой, ну хотя бы там просто объясните, что произошло, и щоб ми розібрались. Васильівський психоневрологічний інтернат перебуває на балансі Запорізької обласної ради. Тож, крапку у цій ситуації поставлять вже відповідні органи. Прикро, що такий інцидент скоївся у нас у Васильівському домі психохроніків. І ми дуже сожаліємо, що так вийшло. Банду вимагачів викрито у Запоріжжі. Злочинці ще в червні минулого року вимагали у чоловіка 5 тисяч доларів. Натомість пропонували нібито владнати проблеми з представниками кримінального середовища. Під час вимагання негідники погрожували жертві та його рідним фізичною розправою. 23 грудня слідчим, за погодженням з окружною прокуратурою, двом раніше несудимим зловмисникам повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Було викрито іще одну банду, яка спеціалізувалася на вимаганні неіснуючих боргів у запоріжців. 23 грудня було проведено 4 обшуки. В квартирі у 28-річного мешканця Шевченківського району копи вилучили пістолет, набої, майже 2 тисячі доларів і марихуану. У іншого фігуранта знайшли кастет, ніж, мобільні телефони, банківські та сім-картки. Тепер бандити відповідатимуть за скоєне перед судом. В ході обшуку приміщення, квартири та транспортного засобу мешканця Комунарського району 1979 року народження поліцейські виявили та вилучили 22 зіп-пакети з кристалічною речовиною білого кольору амфетамін. Вилучена зброя, набої та речовини направлено на дослідження до Запорізького науково-дослідного експертного криміналістичного центру МВС України. У ДТП постраждала вагітна жінка. Подія сталася 27 грудня у Запоріжжі. Зіштовхнулися трамвай та легковик. Надвечір водій Рено їхав від проспекту Соборного в бік вулиці Святого Миколая і не пропустив трамвай. В салоні таксі на момент зіткнення знаходилася вагітна 30-річна жінка. Лікарі діагностували у неї закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. В салоні була й 10-річна дитина, яка, на щастя, не постраждала. Згодом з'ясувалося, водій таксі сів за кермо під наркотиками. За висновком медобстеження, він вживав амфетамін. Триває розслідування. Величезний стовп вогню бачили запоріжці напередодні Нового року на набережній. Лише подивіться на ці моторошні кадри. Спалахнула пожежа у літньому кафе, на щастя, не діючому. Вогонь вирував чималий і охопив 10 квадратних метрів. Рятувальники не дали полум'ю перекинутися далі і за 45 хвилин приборкали займання. Воду брали просто з Дніпра. Жертв та постраждалих немає, а от причини пожежі встановить слідство. І знову борги стали причиною злочину. В одному з кафе Запоріжжя двоє молодиків не знайшли спільної мови, і останнім аргументом одного з них став ніж. Діставши холодну зброю, чолов'яга кілька разів штрикнув опонента у груди та в ногу. Наразі зловмисника затримано. За такі дії йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Про стан потерпілого наразі не повідомляється. У Вільнянському районі викрили наркозбувача. В приміщенні на території одного з дачних кооперативів був проведений обшук. В результаті виявили наркотики та боєприпаси. Фігурантом справи виявився 40-річний місцевий мешканець. Під час обшуку виявлено та вилучено речовину рослинного походження, наркотичний засіб елітних сортів канабіс вагою 200 грамів, 3 пігулки у блістері з маркуванням «Сібазон», 22 патрони травматичної дії, пістолети-револьвер з ознаками переробки. За цінами чорного ринку сума вилученого становить 40 тисяч гривень. Наркотики та боєприпаси направлено на дослідження до Запорізького науково-дослідного центру МВС України. За результатами експертних досліджень діям фігуранта буде надано остаточну правову кваліфікацію та повідомлено про підозру. У Запоріжжі сталося ДТП з маршруткою. 13 січня, приблизно о пів на другу дня, 52-річний водій Mercedes-Benz рухався по вулиці Космічній. В салоні автобуса перебувало 4 пасажири. Під час руху водій не впорався з керуванням, виїхав на праве узбіччя, де скоїв наїзд на дерево. Після цього виїхав на проїзну частину і на роздільний газон. У ДТП постраждали 4 людей – водій та 3 пасажири. Їх ошпиталили з травмами різного ступеня тяжкості. За фактом події ведеться слідство.
100-кілограмову авіабомбу було знайдено в одному з садів у Васильівці. Надзвичайна подія сталася 9 січня. Мешканці Васильівки під час викорчовування дерев помітили підозрілий предмет і викликали рятувальників. Виявилося, що це була авіабомба часів минулих війн вагою 100 кілограмів. Оперативна група спостерігала за проведенням розмінування в режимі реального часу. Фахівці піротехніки знешкодили виявлену бомбу в спеціально відведеному місці з дотриманням техніки безпеки. Також рятувальники додатково обстежили місце небезпечної знахідки. Загроза місцевим мешканцям ліквідована. Ці події рятувальники прямували, використовуючи систему геокодування World Free Words. Від ГУДСНС України залучалися 8 одиниць техніки та 24 чоловіки особового складу. Трагедія на Бердянщині. У селі Новопетрівка водій автомобіля ВАЗ збив дитину. 10-річна дівчинка перебігала дорогу у невстановленому місці неподалік школи. На місце аварії прибули правоохоронці та медики. На превеликий жаль, врятувати маленьку не вдалося. Травми виявилися несумісними з життям. Дівчинка померла у кареті швидкої на місці події. За фактом ДТП відкрите кримінальне провадження. Останнє слово за судом. Автомобільний рекет у Балабине. Там двоє зловмисників, погрожуючи пістолетом, відібрали документи та авто у 20-річного місцевого мешканця. Викрали о 3-й дня. Вже о 17-й годині автомобіль було виявлено в кюветі на території Кушугумської територіальної громади. Горе-викрадачі не впоралися з керуванням через складні погодні умови і покинули авто на місці ДТП. До скоєння злочину причетні місцеві мешканці 2003 та 1988 років народження. Співробітники батальйону поліції особливого призначення Головного управління Нацполіції в Запорізькій області розшукали та доставили фігурантів до територіального підрозділу поліції. Виявилося, що 18-річний юнак не вперше має проблеми з законом. В листопаді 21-го року він вже був затриманий за кермом викраденого легковика в селі Матвіївка. Суд вирішив у якості запобіжного заходу залишити юнака під нічним домашнім арештом. Але той повернувся до злочинної діяльності. Під час проведення слідчих дій затриманий вказав місце знаходження пістолета, під загрозою застосування якого він вчинив незаконне заволодіння транспортним засобом. Речовий доказ вилучено та направлено на дослідження до Запорізького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. За скоєний злочин правопорушнику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Остаточну оцінку діям іншого 33-річного фігуранта буде надано в рамках відкритого кримінального провадження. Одразу двох розповсюджувачів наркотиків викрили поліцейські у Запоріжжі. Спочатку у Вознесенівському районі біля будинку по вулиці Рекордній копи помітили підозрілого чоловіка, який чомусь намагався втекти. Під час поверхневої перевірки з кишені 27-річного місцевого мешканця правоохоронці вилучили 15 згортків, 16 ампул та 5 стерильних шприців. В подальшому зловмисник вказав на місця, де він розкладав закладки. Того ж дня затримали молодика і в Олександрівському районі на вулиці Запорізькій. У 17-річного хлопця виявили 7 зіп-пакетів з марихуаною, а біля будинку правоохоронці знайшли ще 5 згортків, які юнак встиг розкласти. Обом наркозбувачам повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Масштабна пожежа у Мелітополі. Лише подивіться на ці кадри. На вулиці Ломоносова палала будівля. Подія сталася 29 грудня о 9 ранку. Вогнем було охоплено горище та склад з меблями. Пожежа розповсюдилася на 500 квадратних метрів. Завдяки правильно вибраному вирішальному напрямку бійцям ДСНС вдалося загасити пожежу. Крім того, правильні дії дозволили запобігти розповсюдженню вогню на будівлю, розташовані поряд з осередком займання. О 10 ранку пожежу було ліквідовано. На місці працювали 8 авто та 21 рятувальник. Чому зайнялося, встановить слідство. Серйозна автотроща у Мелітополі. Там, на проспекті Богдана Хмельницького, водій мікроавтобуса на перехресті з круговим рухом не впорався з керуванням. Авто влетіло у стовп. Мерседес-бенз Спринтер добряче потрощило. Вочевидь, швидкість авто була чимала. Карманич авто затиснуло всередині кабіни металевими конструкціями. Витягати його довелося рятувальникам. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання визволили водія з понівеченого авто та передали медичним працівникам. Обставини ДТП з'ясовуються, за фактом події ведеться слідство. Крім того, в салоні маршрутки на момент ДТП знаходилася жінка. Від удару її викинуло на дорогу через лобове скло. 38-річна жінка отримала закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, травму носа та садна лівої кістки.
У 46-річного водія також діагностовано черепно-мозкову травму, струс головного мозку, плюс закриту травму грудної клітки, закритий перелом кісток лівої гомілки. Це повідомили у Запорізькому обласному центрі швидкої медичної допомоги та медицини катастроф. Рятувальники вчотирьох визволяли підлітка з залізного полону. Подія сталася 29 грудня у Мелітополі. Тоді була ожеледиця на вулиці, люди ледве пересувались. І ось хлопець посковзнувся. Падаючи, намагався за щось вхопитись і в результаті проштрикнув руку металевим парканом. Для звільнення знадобилася допомога рятувальників. Вони за допомогою пили зрізали частину паркану та передали хлопця медикам швидкої допомоги. Подарунок під ялинку. Запорізькі рятувальники на початку року отримали нову спецтехніку. Які саме авто надійшли до підрозділів та як їх можна використовувати в повсякденних завданнях, розкажуть наші журналісти. Приємний подарунок до свят отримали запорізькі рятувальники. Їм передали 4 оперативні автівки та 3 пожежні автоцистерни, оснащені за усіма світовими стандартами для рятувальних служб. Це вітчизняний виробник. Вони остання, так скажемо, модель, і вона найбільш вже відповідає вимогам, тим, що нам потрібно. Так звана автоцистерна важкого типу, на ній 5 тонн води. Потужний насос 50 літрів в секунду, який видає, і досить багато ще допоміжного різного обладнання. 3 пожежні автомобілі обладнані переносними вентиляторами для ліквідації задимлення та 26-метровими лебідками, щоб витягати транспорт, наприклад, зі снігової пастки. У комплектації є й новинки, вкрай необхідні рятувальникам. В комплектацію входить 5 спеціальних апаратів на стисненому повітрі для захисту органів дихання. Але на відміну від більшості, які в нас є, в них є можливість під'єднувати спеціальний допоміжний модуль, рятувальний пристрій так званий. Тобто зі свого балону ми можемо ділитися повітрям з постраждалими, коли ми їх виводимо назовні. В пожежній автоцистерні є місце для 6 чоловік разом з водієм. Загалом нові автомобілі доволі габаритні, тож їх можливо утримувати лише у великих пожежних частинах нашого міста. Вся техніка ця буде працювати в місті Запоріжжі, це в цій частині. Одна буде охороняти правий берег і одна Шевченківський район. Машини, які там замінюються цими, вони підуть в інші підрозділи, в тому числі і в сільській місцевості. Винести урок з минулого досвіду, аби уникнути трагічних наслідків у майбутньому. Лікарні області перевірили на дотримання правил пожежної і техногенної безпеки. Особлива увага медзакладам зі стаціонаром та кисневим обладнанням. Усього проінспектовано 150 об'єктів, третина з них використовує кисневе обладнання. Яким чином перевіряється концентрація кисню в повітрі? Лише за допомогою газоаналізаторів. Відвідування посадовими особами головного управління Держпраці у Запорізькій області 26 лікувально-профілактичних закладів показало, що лише поодинокі заклади мають такі газоаналізатори. І лише один, задумаємося, один лікувально-профілактичний заклад в Запорізькій області забезпечений цими газоаналізаторами в достатньому обсязі. За вимогами, таке обладнання має бути у кожній палаті, кажуть фахівці. Відповідальний працівник за кисневу безпеку ходить по палатах, де лежать або стоять киснева апаратура, і здійснює заміри в повітрі. От. Ми повинні розуміти, що кисень – це не якась небезпечна речовина, але коли її дуже велика концентрація і тиск великий, тоді вона стає вибухонебезпечним. Третина ж з проінспектованих закладів працює з порушеннями правил безпеки, констатують фахівці. Через недостатнє фінансування галузі охорони здоров'я є ще низка невирішених питань. Такі як дообладнання автоматичної системи пожежного захисту або повністю облаштування на сьогоднішній день. На сьогоднішній також потребують ремонту та заміни обладнання на сертифіковане в Україні, тому що вже морально застаріло те обладнання, яке наразі облаштовані заклади, які побудовані ще у нас в 69-х роках і навіть є і 38-му році у нас заклад. Відповідальність у нас несе повністю керівництво закладів.
Запорізьке відділення управління виконавчої дирекції Фонду соціального страхування України у Запорізькій області повідомляє, за період з 1 по 14 січня зареєстровано 7 повідомлень про нещасні випадки на виробництві та 6 повідомлень про випадки хронічних професійних захворювань. Також надійшло 8 повідомлень про випадки гострого професійного захворювання на COVID-19 у медичних працівників закладів охорони здоров'я міста Запоріжжя, у тому числі один смертельний випадок. Хроніка подій готова до співпраці зі свідками надзвичайних ситуацій. Інформацію про порушення кримінального чи адміністративного кодексу можете повідомити за телефоном, вказаним на екрані. Фото та відео надсилайте на електронну скриньку glavret@tv5.zp.ua. Ви дивились хроніку подій. Я бажаю вам не стати головним героєм нашої програми. Будьте уважні і дотримуйтесь законодавства.